І так, коротше, всім привіт. Привезли мотоцикл Viper 150 на ремонт. Проблема в ньому якби з мотором. Ну, помімо мотора, в принципі, тут теж є багато чого. Ну, на даний момент він його купив, казав, недорого. І хоче зробити капітальний якби мотор для начала. А потім пізніше казав, приїду і буду все остальне робити. А що з мотором? Ну, візуально, як бачите, тут пилюки і з бензином, з маслом змішане. Так само тут, де тільки можна масло, йшло. Тут болтик є, тут болтик вірваний. Свічка того, це вже, мабуть, з ковпачка вилізла, да. А сама вообще проблема, якщо буркнути, там всередині звук такий, начебто масла ніколи не було і шурує поршньова. Ну, мені сказали, що він якби тягне, ну заводитись конкретно не хоче, а якщо дає заведеться, то якось то їде. Сили є, але поршньове тут точно, що треба міняти. І звукіт конкретний такий, стукіти, там шелестіння, так як вони мені сказали, так в принципі я кажу. Коротше, посторонні конкретно скидали ту кришечку з тої сторони, виходить, то дивились на цепок, казали, що наче нормальний, але я пам'ятаю, колись його пригонили, там цепок був конкретно зношений і не хотіли вони міняти. Тобто, що-то ГРМ цепок точно, поршнева точно і що-то проблема з головкою, бо клапана тут виставлялися і якби не виставлялися, ну, одразу зазор все нормально, тільки завели і одразу той зазор дівається і він стає більше. Тобто проблема ще з самою головкою. Ну, тут, кстати, болт вірваний. Кажеться, да? Ні, різьбета нова. Бо я кажу, чого не закручено. Ну, там по суті болт вірваний чи що. Ну, коротше, що виходить? Мотор конкретно гримить, дзвенить, тріщить, так сказати. Буду розбирати, дивитися. Тут болтика немає. Розберу, знайду причину, чого мотор так конкретно гримить. Ну, в принципі, і так, понятно. Але я думаю, все одно запишу відео, покажу, що там внутрі. Розберу, покажу, яке воно, що там внутрі, чому воно так сильно тарабанило, так сказати. А там далі буде видно. Коротше, розібрав. Циліндр тут взагалі ніякий. Поршень тут був і туди-сюди, і виходить стукало. Тобто поршню тут треба точно міняти. І що він скрипів, бачите, сухе і різного цвіту, тобто воно толком тут не змащувалось. Він казав, що масло не доливав. Ну і так і вийшло. І розпередвал. В такому він стані, різного цвіту. Виходився він повністю. От через то він, виходить, скрипів і тяжко ходило. І вироботка отут, і тут же втулка стояла, вона теж, виходить, не змащувалась, і всередині виходили, що там, що тут. І зв'язочка теж так само. Ну і понятно, що сам цеп. Цепок теж треба міняти. Поршень візуально не поцарапаний, але то, що воно зношене конкретно. Ніколи він не мінявся. Це як-то там 15-го року і зараз який вже рік і ще ні разу не міняли, виходить. Ну, в принципі, проблема якби обнаружена. Треба ці коромисла, якщо правильно кажу, заказувати новий розпредвал. А головка так, що тут, клапана? Ну, ще не заливав, бензину не дивився, ну, це вже буде ізвісно тоді. ГРМ ці успокоїтелі, наче нормальні. Ну, прокладки, понятне діло, що погані.
Коротше, я закажу нові запчасті, буду міняти, то все, ти покажу, що та як там виходить. Так, коротше, поставив я новий поршень і ремцепок новий. Коротше, головку вже, в принципі, накинув, розпредвал позмащував, бо поки там масло дійде, хай воно лучше одразу буде змастяне, як не є. Цепочок вивів, грем, успокоїтелі ці, все в порядку. Наскільки можна було, її вимив. Покамись. Так. Коротше, в окончанні ось такий результат. Не знаю. Наче нормально робить. Ну, в принципі, проблема була в тих запчастях, що я показував. Щось там пристукує, чи це так треба, чи ні. Ну, коротше, кажеться, все нормально. Холостий тримає. Ну тоді воно взагалі тарабанів, як кажуть, як там відро. А це мені, в принципі, подобається результат, я не знаю. Коротше, якось так. Отакий, якби був ремонт, поміняв я розпредвал, втулку на розпредвал, ГРМ, настроїв клапана, карбюратор навіть не чистив, поміняв я циліндр. Ну і прокладки. І от, в принципі, от такий результат. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.